Сьогодні у Ростові-на-Дону розпочався суд у справі українського політичного в'язня Павла Гриба. Це перше засідання, де розглянуть справу по суті. Хлопця звинувачують у сприянні тероризму. Нагадаю, торік у серпні 19-річного Павла Гриба, який поїхав на зустрічі з дівчиною до Гомеля, викрали російські спецслужби. Кілька тижнів про долю юнака нічого не було відомо. Пізніше з'ясувалося, що його тримають у СІЗО Краснодара. Тепер він у Ростові-на-Дону.